Київ Інтерактив зі Світланою Василенко. Привіт усім, хто налаштувався на Київ 98 FM. Привіт усім, хто дивиться нас на YouTube-каналі Київ 98 FM. За ваші пальчики вгору, за ваші коментарі, за ваші підписки, за все, я і мої гості будуть неймовірно вдячні. Якщо у вас є бажання когось запросити до мого ефіру Київ Інтерактив, ви можете це зробити, коментуючи наші відео, або коли ви пишете на наш вайбер 098-009-98-98. І я знайду вам такого гостя, який на ту тему, на яку ви хочете, розкаже абсолютно все. Власне, Київ Інтерактив у нас виходить на 98 FM щобудня з 21:30, тому ми вже і розпочинаємо. Сьогодні я вирішила, що прийшов час гуляти містом, ось стовпчик термометра поповзе вгору, і вже сидіти вдома чи у торговельних центрах дуже не захочеться. Захочеться гуляти. Де ж гуляти у Києві, якщо нібито здавалося, ти знаєш абсолютно все про цей Київ. Більше того, якщо ти там, як люблять казати, корінний киянин у п'ятому колінні, знаєш абсолютно все. Повірте мені, ви навіть не знаєте п'ятої частини того, що у Києві можна подивитися. У мене сьогодні у гостях Софія Грабовецька, гід у капелюшку, і вона власниця бюро Walk and Talk. Привіт! Привіт, Світлана! Власне, знаєш, кажуть гід і кажуть екскурсовод. Є у цьому різниця? Звичайно, є, тому що гід – це та людина, яка допоможе не тільки з маршрутом, але й підкаже, де купити торт, де купити пластир, до кого записатися, якщо у вас щось зламалося. Ну, тобто це людина, яка вирішить будь-яку вашу проблему, тому що вона орієнтується у місті краще, ніж будь-хто. А екскурсовод – це та людина, яка проведе вас конкретно по певному маршруту, не так буде відкликатися на ваші якісь питання, побажання до зміну маршрутів. Тобто екскурсовод – це така, скажімо, відповідальність більш музейного напряму, так? Коли в нас є затверджені точки, затверджений текст, і ми від нього не відходимо. Гід же ж це як художник. Він мазками може змінити ваш маршрут за вашими побажаннями, показати вам те, що хочете саме ви, і може зробити це блискавично швидко, міняючи програму на ходу. До речі, які найдивніші прохання до тебе були як до гіда? Найдивніші прохання? Що шукали? Яке мені не вдалося виконати, це було бажання купити голову оленя. Тобто люди чули, що у нас тут десь в Україні багато лісів, що у нас є полювання розвинене, і от вони собі вирішили до колекції своїх якихось голів мисливських докупити українського оленя. Але не склалось, тому що якщо полювання, мені здається, в Карпатах там ще більш-менш актуальне, то у Києві навряд. Тому навряд чи це взагалі можливо знайти тут голову оленя. Хоча, якщо раптом ваші глядачі знають, я буду рада почитати точки, бо думаю, що... Де його продають? Де можна замовити голову оленя? OLX можна пошукати, але це таке, що потрібно чекати, а отак от, щоб ситуативно взяв, приїхав і купив, я такої точки не знаю. До речі, чи потрібен гід у Києві? Звичайно, потрібен. Мені здається, для тих, хто приїхав вперше, вдруге, так. А для тих, хто тут живе? Абсолютно потрібен. Тому що це людина-професіонал своєї справи. Це людина, яка тільки те й робить, що вивчає всі зміни у Києві, всю актуальну інформацію, знає якісь історичні події, історичної давнини, тисячолітні давнини, і те, що сталося буквально там учора, ну, якщо це гід, який тримає прямо руку на пульсі подій. Тому, звичайно, для того, аби було цікавіше гуляти, аби речі, які ти бачиш, оживали, то, звичайно, потрібен. Як часто протягом, наприклад, року треба брати гіда? І скільки годин він повинен провести з тобою, приміром, або з іншими гідами, для того, щоб про своє місто знати більше. Не тільки там читати новини, дивитися телеканал Київ, слухати Київ ФМ, а, власне, знати ще якісь такі аспекти, про які зазвичай в новинах і в ЗМІ не говорять. Я думаю, що от золота середина – це раз на місяць. Ну, тому що взагалі місто – це живий організм, він постійно змінюється. І якраз от раз в місяць корисно робити вилазки. І я це точно знаю вже по собі, тому що карантин дуже сильно вдарив по моєму щоденному розкладу, і я все частіше і частіше знаходжуся вдома, аніж гуляю. І бачу, як втрачаю цей навик помічати зміни. Тим більше за останній час зміни відбуваються постійно. Хтось банкрутує, хтось навпаки намагається відкрити власну справу. Крамнички, заклади, ресторани – усе це змінюється. Так блискавично швидко, що я вже навіть не встигаю за це. Тому мені здається, що ти якраз раз в місяць корисненько, навіть по тому ж маршруту, який ти знаєш, пройтися, перевірити, чи все на місці. Як любить казати моя
моя подруга Лента Волинчук, вона тату-майстер, в неї є дивні ділішки, як вона це називає. У неї, наприклад, є така фішка, вона бере з собою сікатор в сумочку, іде гуляти в скверик Гончара, ні, в скверик Чкалова, і там у дереві є мавка. І вона обрізає там кущ, який з часом виростає і закриває ту мавку. Тобто в неї оце така київська справа, київські ділішки. У тебе які київські ділішки? Я обов'язково перевіряю там їжачка, наприклад, тому що знаю, що всі його люблять, і мені треба, щоб він був на місці. Перевіряю фасади будинків, як вони виглядають. Якісь улюблені заклади, де я люблю пити каву чи снідати. Тобто це в мене такий обхід якихось своїх точок, своїх локацій. От він у мене, ну, хоча б раз на тиждень-два, навіть якщо я не працюю. Ну, це має бути. Кажуть, що переважно, коли ми, ну, йдемо містом там гуляти, ми звертаємо увагу на якісь архітектури. Але зараз я знаю, що і ти, і деякі інші гіди, вони, архітектура – це добре, архітектура, вона звична, місця київські, пам'ятні, звичні, про які всі пишуть. Але Київ – це в першу чергу не архітектура. Мені здається, що Київ – це в першу чергу люди. Ну, то тут є оце відчуття тусовки. Ну, тобто ти кудись потрапляєш, і кожен район, він різний, бо він дуже різних людей до себе притягує. От якщо ви, наприклад, приїдете на Золоті Ворота і на Ярославі Вал, Рейтерську, ви там з великим відсотком ймовірності зустрінете таких хіпстерів. От там от прям супер такий модний, сучасний район. Вулиця Рейтерська, я її жартома інколи називаю Рейвівська, через те, що там якраз от такий контингент гуляє. І це прикольно, це кльово подивитися на цих людей. Я завжди сміюсь, що я там почуваюся як не в своїй тарілці, тому що там всі такі модні, і що б я не одягнула, мені здається, що я не дотягую. А якщо ви приїдете, наприклад, на Мечникове, та, і там будете гуляти за парусом, то там навпаки, там трошки вже такі побагатші люди тусуються, така вже трошки більш золота молодь, там трошки інші заклади, інші якісь настрої, але тим не менш там навіть теж відкрився такий заклад, який називається Octo Tower, туди теж хіпстери от підтягуються, теж модно, класно. Вони завойовують так, Київ. Та вони все побільше і побільше. Ну, але зрозуміло, якщо ви прийдете на Печерськ, це такий строгий район, там кроваточки, костюмчики, ну, тому що там в основному парламентарі, депутати, це такий бізнес, політично район. Борщагівка відповідає тому, які міфи про неї ходять? Що це досить... Ну, це правда. Ну, то я не живу на Борщагівці конкретно, я живу на метро Святошин, це ще такий ранній-ранній початок Борщагівки, але навіть там уже є оцей такий контингент, спортивні штани, то такі більш, ну, збиті хлопці такі ходять, більш простий народ, скажімо так. Але мушу сказати, що на метро Святошин, наприклад, я люблю гуляти в парку Совки, там дуже багато чутно української мови. От ти туди приїжджаєш, і таке враження, наче ти не в Києві, ти вже виїхав за місто. Ну, тобто, якщо центр, він такий більш русифікований, ну, це зрозуміло. Дуже часто це зустрічалося і в часи зросійщення, та? Російська мова переважала. Але українську все одно в околицях було чути. То зараз, в принципі, те саме. Тому от я гуляю по своєму району і думаю, о, клас, я в Україні. Лівий берег, він чим цікавий? О, там... Особливо нові квартали, оці нові місця. Зрозуміло, що Лівобережка, Лісова, гідропарк, ми до них звикли, ми розуміємо, що там. А от ті нові квартали? Мені здається, що в них просто цікаво погуляти з точки зору нової київської архітектури. Ну, тому що в радянський час це були свої ЖК, та? Тому що там по факту теж житлові комплекси на оболоні, все компактно поруч. Це просто вже новий вид житлового комплексу, та, от якийсь комфорт-таун, наприклад, щось різнокольорове, таке цікаве, незвичне. То от просто чисто подивитися, яким ймовірно стане наше місто там ще за 10-15 років, коли нарешті всі ці монстри добудуються. Ну, звичайно, це безперервний процес, воно буде тривати далі і далі. Але я по лівобережній частині взагалі рекомендую погуляти з дівчиною, яку звуть Альона Дерябіна. Вона останнім часом за карантин прям дуже надихнулася темою київських радянських мозаїк. І от у неї прям є цілі маршрути саме по мозаїках, по залишках якраз радянського монументального мистецтва. Це теж цікаво подивитися, бо це те, що ми втрачаємо, і швидше за все воно зникне, бо воно падає, ніхто не бачить в цьому цінності, плюс процеси декомунізації. Ну, плюс замальовують. Та, без розбору все. Тому це цікаво. Мені здається, от на це цікаво подивитися, як і на різні будинки того ж радянського періоду, які будувалися напівколами, якимись цікавими формами, і це теж на Лівобережці є. А, і ще треба встигнути на Лівий берег, там район Лісової, ще побачити останні будиночки, які будувалися німецькими військовополоненими. А це ДВРЗ, так? Ну, так, це трошечки ще далі на Дарниці, а на Лісовій, прям там от декілька будинків перед торговим центром Променада, ага, там ще залишилось, але вони вже прям в кепському стані. Їх раніше було більше, вони були маленькі, утворювали цілий квартал з красивенними кущами,
якимись клумбами, яке це все росло, а зараз воно, на жаль, все руйнується і будується, звичайно, нова забудова, нове житло, тому ще треба встигнути, бо воно теж скоро пропаде. Софія Грабовецька, і сьогодні ми робимо такий екскурс Києвом за допомогою радіо Ютубу. Засновниця і власниця бюро Walk & Talk, гіду Капелюшку. До речі, твоїм відкриттям 2020 року що було? Урочище Горбачиха. Оце теж якраз розкажи, я, чесно, не знаю, там жодного разу не була. Я просто зрозуміла в 2020-му, що всі тягнуться у віддалені місця. Ну, це логічно, коли особливо вдарив локдаун, і ми не хотіли перебувати в скупченнях народу, всі одразу почали кудись їхати, десь там, біля Києва. Але яким було моє здивування, коли я приїхала на Київське море, там взагалі не було до яблуку впасти. Ну, добре, там на цих довгих побережжях, які відомі. А свого часу там ще був такий закуток з лісом, який був не сильно популярний. Ну, добре, популярний у вихідні, але не в будні. А тут ми з чоловіком приїхали прям супер рано на фотосесію, там 4:30, ми приїжджаємо, а там тупо все в наметах. Туди просто, наче весь Вишгород виїхав на відпочинок. Намет. Ми там знайшли 3 метри пляжу, де ми змогли пофотографуватись, де не було людей. А так все було забите. Ну, тобто, треба було шукати щось нове. І для видання «Фантріп» я складала список різних місць, куди поїхати недалеко від Києва на вихідні. І в цей список я включила одне єдине місце. Оце урочище Горбачиха. Тому що, по факту, це Русанівські сади, це той район, через який має проходити наш Подільсько-Воскресенський міст. Там ще досі багато питань з цим не вирішено, з інфраструктурою. Тому район ще досі такий більш-менш закритий. Там, з одного боку, віддаленому такому райончику пляж є, який собі зробили місцеві, він чистий, в ньому можна купатися, такі заплави там скрізь видно, супер. Але якщо по провулку Садовому трошечки порухатися в глибину, то можна знайти місце, яке повністю заросше диким виноградом, воно зелене, там багато теж птахів літає, і ми з страшенним скрепом шукали з чоловіком це місце, тому що ніхто не дає точних координат, ну, мабуть, до того, як я це зробила. Я сподіваюся, що там не стало більше людей, не стало більше сміття. Тому що я знаю, що є активна громада, яка постійно охороняє це урочище, збирає суботники, чистить його для того, щоб там теж не з'явилася забудова. Бо насправді вздовж берега річки вже йде набережна, і вона вперта вже в це урочище. І шкода, бо фотографії там виходять теж неймовірні. Та, ти не пофотографуєшся там багато, але принаймні оця дика виноградна лоза, яка прямо у тебе в ногах розкинута, і ти через ці зарослі доходиш до води, це дуже казково. І здорово приїхати туди, щоб там не було людей. І коли ми з чоловіком шукали, ми обходили там декілька кварталів і підійшли, знайшли рибаків. І я їм показую фотографію, кажу: друзі, ви не знаєте, де це? Вони дуже здивувались, взагалі сказали, що це в нас така заграба, ми вже не перші, хто їх про щось подібне запитує. І вони не знали, що насправді це місце в них от за спиною. Ну, тобто ми інтуїтивно його намацали, але от воно реально було там, ну, 100 метрів максимум. І вони про нього не знали. І тому це було для мене ого. І тому я тепер всім раджу встигнути теж побачити урочище Горбачиха, тому що його оця невинність, вона теж скоро буде втрачена, бо місто наступає. Скажи, за чим ти жалкуєш у Києві? Можливо, я знаю, що ти колекціонуєш, як то кажуть, під'їзди. Я шкодую за тим, що люди насправді не розуміють цінності старовини. Ну, дуже часто... Ну, можливо, за якимось місцем, за якоюсь локацією. Є така локація, яку ми втратили за останній рік. Ну, напевно, найбільше я сумую за Сінним ринком. Бо це для мене дитяча локація, вона зникла ще в нульові, тому що там планувалося спочатку побудувати торговий центр, потім не вийшло, щось заморозили, розвалини стояли, і в результаті там з'явився цей ЖК Ярославів Град. І як на мене, це повний несмак, ну він знову виріс, він буде наполовину пустим, а якщо його і заселять, то там буде колапс, тому що машини там немає де паркувати, шкіл, садочків там ніхто нових не побудував, а зникла ціла епоха, зник величезний ринок, який виглядав як ангар для літаків. Мені здається, ми, ну, реально втратили перлину, яку можна було б перетворити на суперсучасний ринок, як, наприклад, в Роттердамі в Нідерландах. І це було б щось супер. Тому що з мого дитинства я пам'ятаю величезні торговельні ряди. Біля самого ринку була барахолка, був секонд-хенд, було купа цього одягу з Європи. І це була ціла подія туди піти і знайти якісь календарики, які переливаються з радянських часів, наклейки, купити якісь пальоні рібок. Ну, це було круто. І там в дитинстві, я пам'ятаю, в дорогому бутіку мені купили італійське пальто. Це теж була, знаєш, така подія, тому що це 98-й рік, нічого немає, і тут от мені на день народження там, чи на якесь свято це дарують. І це теж, от я прям пам'ятаю, як ми заходимо, величезні сходи, пам'ятаю ринок, а його вже немає.
Шкода. Але добре, що ми це пам'ятаємо, добре, що залишилися фотографії, якісь відео. До речі, що робити у місті, от поки зараз холодно, коли ти не можеш прогулятися тією ж рейтерською довго, коли ти не можеш просто посидіти, послухати музику на Золотих воротах. Що робити у місті? Раджу йти до музею. Насправді, Київ трошечки в цьому плані добряче росте, тому що в нас з'явився музей науки, наприклад, дуже сучасний, цікавий. З останніх у нас ще музей становлення української нації, який дуже класний, передовий. Дуже мало відомий, але цікавий музей аптека. Кльовий музей темряви, насправді. Дуже соціальний проєкт, де вас вводить і вводить взагалі в світ незрячих людей, незряча людина. І мені здається, ну, такі речі, вони дають і поживу, та, для тіла, і для душі, і ти якийсь натхнений виходиш, щось нове дізнався. І справді це сучасно, цікаво. І навіть, наприклад, музей Тараса Шевченка, здавалось би, та, Тарас Шевченко, що про нього там ще знати? А можна піти, і музей сучасний, цікавий, виставка класно зроблена. Помимо того, що є основний відділ, ще працює будиночок на Козиному Болоті, біля Майдану Незалежності, працює ще хата на Пріорці, тобто це те віддалене, до чого люди не завжди доїжджають, тому вірогідність зустріти там натовп теж дуже низька. Бо з останніх музеїв, де я була, це був музей Ханенків, буквально тижні три тому, чесно скажу, людей повно. Там аншлаг, там справді аншлаг, і я дивлюся в своїй фейсбук-стрічці, обов'язково кілька людей протягом тижня або протягом вихідних пишуть, що о, ми для себе відкрили музей Ханенків. Так, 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 от стоїть величезний художній музей, ось буквально 28-го числа закінчилася виставка про брошки. Вони постійно там оновлюють експозицію, є що подивитися, теж цікаво. Виставка присвячена Лесі Українці, ось зараз до 8 березня. Так, там, можливо, немає унікальних експонатів, але принаймні ознайомитися з головними подіями життя поетки – супер. Як корисно буде також доїхати до її музею, там, де плеяда всіх українських митців на вулиці Саксаганського. Ну, тобто, є куди піти, насправді. І якщо вже ви зовсім не хочете, наприклад, інформацію якусь сприймати, але в музей хочеться піти, можна піти, наприклад, в музей фотографій, фотоілюзій, там, де можна зробити фотки класні на пам'ять, де ви там літаєте, чи ваше відображення якось дивно там спроєктовано, де видно тільки половину вашого тулуба, а інша частина десь геть внизу. Там же є великий київський зал, де ви можете сфотографуватися на стелі Незалежності, у каштанчику, з київським тортиком. Ну, тобто теж інтерактив, теж щось цікаве і чудове. До речі, як правильно вибрати гіда, як правильно вибрати бюро, з яким ти будеш гуляти містом? О, це взагалі дуже важливо. Я звертаюся до всіх, хто це слухає, дивиться. Благаю, не замовляйте екскурсію на завтра. Особливо, якщо це 12 ночі, а ви екскурсію хочете на 8 ранку. Ну, тобто так, ми всі гіди скучили за роботою, але через те, що її немає, ми і підрозслаблені. Ми не те, що сидимо і чекаємо. Тому, взагалі, за правило, для того, щоб собі підібрати гіда, краще подивитися їх у соцмережах. Тому що зараз величезна кількість гідів почала нарешті вести Фейсбук і Інстаграм, почитати, як вони пишуть, про що вони пишуть, які місця їм подобаються. Ну, тобто, підібрати якогось такого гіда, який би вам відкликався, тоді це не буде, знаєте, таке, типу, ой, я йду і страждаю на екскурсії, бо я очікував почути одне, а гід розповідає зовсім інше. І це справді дуже важливо, знайти от свого спеціаліста, який відкликнеться. Саме тому у мене на сайті є фотографія кожного гіда і коротка анотація. Я знаю, що люди зачасту не читають, і їм взагалі все одно. А це дуже погано, бо от саме от підбір, оця інформація, яка у мене про гідів вказана, вона говорить про те, що це за людина. І треба обрати ту, яка відгукується тобі. Якщо вже не по тексту, то принаймні по фотографії. До речі, чи є маршрути, якими ти відмовляєшся йти? Звичайно, є. Я невеликий фанат, наприклад, Києво-Печерської лаври. Не завжди беру туди екскурсії. Ну, це так, якщо вже дуже хочеться, якщо вже дуже скучила, то піду. А так, не дуже, бо просто не відгукується мені це місце, якесь воно мені трошки чуже. Не завжди беру прогулянки Липками, насправді. Бо хоч і люблю особняки, вони всі не дуже компактно розташовані, і все ж таки там в основному архітектура, немає на що перемкнути увагу людей. Тобто не можу завести в якусь галерею, не можу завести в якесь кафе. Ну, тобто можу, але вибір там дуже обмежений, тому зазвичай все одно всіх зміщую десь ближче до Хрещатика або до Золотих Воріт. Не завжди беру якусь радянську архітектуру, не беру складні теми на кшталт війна, голодомор, от таке, тому що я просто розумію, що я людина, яка от випромінює, ну, щось позитивне. І буде дуже дивно, якщо я буду розказувати про такі теми таким тоном. Тому у мене є, звичайно, певні спеціалісти, які більше люблять говорити саме про це конкретно. На цьому вже там 10 років саме цьому
присвячують увагу, і я зі спокійною душою знаю, що я можу довірити цю екскурсію цій конкретній гідесі. Коли починається у вас сезон? От сезон-сезон. Найгарячіші місяці починаються з квітня по жовтень. Тобто, як тільки запахло весною, як перше сонечко, як цвітнуть дерева, так одразу люди висипали на двір, так одразу є бажання кудись іти щось дивитися. Влітку там певний час падає все, тому що дехто їде у відпустку, дехто не хоче гуляти по спеці, і я розумію, краще посидіти вдома, відпочити під кондиціонером. Але до середини жовтня так точно все відроджується, тому що якраз золота пора, золота погода, не холодно, не жарко, ще не мокро, чудесно. Я дуже сподіваюся, що цьогоріч не буде у нас ніяких обмежень, і у гіді, у тому числі і у гіда у капелюшку, буде багато чудових екскурсій. До речі, нагадаю нашим слухачам Київ 98 FM, нашим глядачам нашого YouTube-каналу Київ 98 FM. Сьогодні Софія Грабовецька відправляла вас в екскурсію Києвом, можете разом з нею прогулятися вже тими місцями, де можна ходити, коли тепло, у тому числі гіду капелюшку, власниця бюро Walk & Talk. Мене звати Світлана Василенко, ми з вами почуємося на Київ 98 FM, на Радіо Київ, і, звісно, і побачимося. Ваші запитання на наш вайбер або у коментарях. І не забувайте, пальчики вгору на нашому YouTube-каналі. Київ Інтерактив зі Світланою Василенко.